Восьмикласник Назар Гелетій – переможець цьогорічного конкурсу «Охорона праці очима дітей». Його робота виборола перше місце на міському, обласному та всеукраїнському етапах змагань. Я там зобразив протистояння між війною і миром. Там три основних таких працівника з охорони праці – пожежний, поліцейський, медик і військовий. У нас вони зберігають від цієї війни, що це вони є оці от промені. Конкурс «Охорона праці очима дітей» у Хмельницькій тергромаді влаштовують вже сьомий рік поспіль. Цьогоріч учні змагалися у трьох вікових категоріях і подали на конкурс 430 робіт. Дев'ятьом переможцям міського етапу вручили грамоти та подарунки. Це той конкурс, котрий у нас проводиться до Дня охорони праці, котрий ми щорічно визначаємо 28 квітня. І ми дійсно хочемо довести маленьким дітям, які ще навчаються в наших освітніх закладах, про те, що дуже важливо планувати своє майбутнє і розуміти, хто такий роботодавець, хто такий працівник, яка має бути культура взаємин, чому трудове законодавство контролює і регулює ці взаємини. І найголовніше, як треба берегти своє життя, як треба берегти своє здоров'я, а про це треба знати з маличку. У своїх роботах конкурсанти нагадують про правила безпеки на робочому місці. Я намалювала малюнок, на ньому зображені двоє дітей, які працюють, тобто уособлюють професії дорослих людей, і на задньому плані так різні застереження. Незалежно від того, скільки тобі років, ти можеш в залежності від досвіду працювати, і головне, щоб було безпечно. Мільйони будують будинок і хатинки. Вони дуже працюють. Зайці, лисиця, вони електрики. Там лисичка розказує зайчику, що треба брати рукавички і не можна трогати дріт без рукавичок. На дитячу творчість впливають і події, що відбуваються в Україні. Це робота про тих людей, які сьогодні не тільки героїчно на фронті захищають нашу Україну, а ті, котрі борються з тими наслідками руйнувань, котрі йдуть від ворожих ракетних обстрілів. І сьогодні діти тим переймаються, діти то бачать, долучаються. І тому роботи саме такі. Вони насичені жовто-блакитними кольорами, вони насичені людьми, дорослими, котрі несуть собі героїчний чин. І вони насичені перемогою. Ірина Моліра, Володимир Паламар, новини міста.